Що стосується інших чотирьох, то в третьому, вибачте, за тавтологію стали художники. Другими фінішували аматори з чудернацькою назвою металургів, а перемогу в лізі святкував Тавір, який пішов ще далі від своїх попередників, бо читається у зворотньому напрямку як приват. Його кольори захищав і кращий бомбардир Олександр Глущенко. Але Парус чомусь не з'явився на нагородження, щоб забрати бронзові медалі у другому дивізіоні. Срібні тут дісталися Мотору, а золоті виграв Альянс, в лавах якого, знову ж таки, як і в попередньому випадку, виступав найвлучніший голеадор Олексій Черемісін. У першій лізі трійку призерів замкнув Обленерго, який пропустив поперед себе Віннер. Останній так і не зміг дотягнутися до колективу, який не перекручував слова власної назви «Приват Дніпро». Юрій Єременко з Віннера став кращим у бомбардирських перегонах. На сам кінець в елітному дивізіоні третє місце на фінішній прямій вирвав Легіон, який обійшов Уфі. Натомість боротьби за перше не вийшло. Чинний володар Кубка аматорської ліги Дніпропетровська «Тіхмаш» на 10 очок відстав від «Ювіко», який приємно вразив своїми виступами у поточному сезоні. Команда щойно стала чемпіоном аматорської ліги України і наразі після минулорічного третього місця нині впевнено здобула золото і на теренах міста. А її гравець Валерій Погосов не мав собі рівних серед влучних стрільців. «Во-первых, ми усилились дуже серйозно. Ребятами, которые играли еще в Будивеле, поиграли в экстралиге в чемпионате Украины. Ну и взяли нового тренера, это Павел Пичкуров, который привнес свою изюминку. И по итогам нашей работы мы выиграли чемпіонат города і общеукраїнський фінал аматорської ліги. Як відомо, апетит приходить під час прийому їжі. Ювіко виключення не склав і не збирається зупинятися на досягнутому. У найближчих планах керівництва заявити команду до змагань чемпіонату України у першій лізі. Ми працюємо над тим, щоб піти вже в професіональну, тобто в першу лігу. Ну, зараз ми в пошуках спонсора. Я думаю, що все у нас вийде.